Іван Іванович там був, так. Сьоме питання. Про перейменування вулиць, прогулків, населених пунктах Ставищої міської селищної територіальної громади. Доповідає Юлія Вінник. На сьогоднішнє пленарне засідання виноситься перейменування 62 вулиць та прогулків, які, за даними комісії з деколонізації, що працювала в селищній раді, підлягають перейменуванню. У населених пунктах громади жителі вулиць подавали пропозиції щодо перейменування, які були враховані ще до проведення слухань 23 грудня. Винятком стала одна вулиця Жовтнева в селі Розкішна, жителі якої безпосередньо на слуханнях відстояли своє право обрати, як по-новому буде називатися їх вулиця. Усні пропозиції можна було подати безпосередньо під час проведення слухань, про що неодноразово наголошувалось головуючим на засіданні 23 грудня. Вже після проведення слухань до селищної ради як суб'єкта, що ініціював перейменування, надійшли звернення по суті від жителів вулиць Куницького та генерала Кравченка в селищі Ставище. Жителі вулиці Куницького запропонували назву Мельника Миколи. Авіатор, який свій час був серед активних ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Родичі, хоч із запізненням, але надіслали згоду на перейменування, бо вони проживають в Іспанії. Тому сьогодні пропонуватиметься перейменувати вулицю Куницького на вулицю Мельника Миколи поза межами слухань. Жителі вулиці Кравченка запропонували назву, яка вже була в переліку вулиць Захисників України. Пізніше подали пропозицію, виправилися на Героїв України. Також необхідно відмітити, що ці пропозиції надійшли вже з порушенням термінів їх подання, тому вони сьогодні мають бути окремо розглянуті депутатами на пленарному засіданні і окремо провести поза межами обговорення перейменування цих вулиць. Наголошую, що відповідно до статті 66 регламенту Ставищенської селищної ради голосування з приводу зауважень, пропозицій, поправок, внесених депутатами на пленарному засіданні ради, під час обговорення проєкту рішення відбувається шляхом підняття руки вверх без внесення жодних позначок до відомості результатів поіменного голосування. Дуже прошу депутатів бути уважними і голосувати підняттям рук, а лічильну комісію рахувати, бо саме від цього залежить, як буде називатися вулиця. Тепер щодо пропозицій по вулиці Антонія Анджейовського і вулиці Героїв України. Значить, до нас у селищну раду надійшло 8 звернень від різних організацій. Вони всі у нас є з собою. Значить, університет Ніжина, Київський ботанічний сад, неурядова організація Тернопільської обласної ради, Інститут ботаніки імені Холодного Національної академії науки, від фізичних осіб. І тому це була не просто придумана назва від там, не знаю від чого, щоб ми її зазначили у пропозиціях. Плюс до всього, в нас було 2 тижні для того, щоб люди могли подати пропозиції. Неправда була сказана в тому, що ніхто нічого не знав. Всі, хто хотіли, пропозиції подали. У нас із 62 вулиць і провулків, перейменовані за пропозицією селищної ради, там буквально одиниці. Всі інші є з підтвердженими пропозиціями від жителів самих вулиць. Деякі з них, 4, були включені поза межами слухань у зв'язку з тим, що жителі сіл подали пропозиції, обґрунтовані, це Гейсіха, Юрківка, Сніжки, про те, що вони хочуть ці вулиці перейменувати на імена загиблих героїв України, вже, які померли або загинули вже після 24 лютого 2022 року. Тому на сьогоднішній день є необхідність провести окремо обговорення поза межами слухань перейменування вулиць Куницького та Гаврилова. Якщо з Куницького там проблем не виникає, бо всі погодилися, то з Гаврилова у нас сьогодні є 2 пропозиції. У нас є 2 пропозиції про те, що одна Антонія Джийовського, інша від жителів пропозиція Героїв України. Якщо всі інші назви пропонуються залишити так, як були в проєкті рішення. Вулиця Мельника буде там. Буде. Так, Куницького буде Мельника, так. Да. Ну, це пропозиція, тобто, яка поза межами слухань. Будь ласка. Шановні друзі, мабуть, один із старих депутатів, і свого дитинства чули завжди, що тут відбувалося під час Великої Вітчизняної війни. Під час, коли сюди зайшли радянські війська, Сталін сказав, що всі тут сиділи на печі, на лежанках. Це так, як мені старожили, люди розказували. І треба їх негайно ці. От всіх взяли від 18 до 60, не передягнувши, кинули на прорив, де німці проривали
Корсунь-Шевченківський котел, от Антилівка, Павлівка, от ці села, і туди кинули всіх, дуже багато. Там, звичайно, всіх їх вибили. При цьому танкова армія генерала Кравченка стояла тут подалі і дивилася. Німці були напоєні, це ми з історичних фактів сто розкажемо. Мене дід там. Да, вони всі йшли прожогом і всіх там людей вибили. От тільки на моїй вулиці три жінки, бабусі, ну вже всі померли, їздили на санках і там по тижню, по місяцю знаходили, перевертали цих мерзлих, позаходили своїх чоловіків і приїхали сюди. А танкова армія шоста стояла нікуди, якою керував Кравченко. От. І вона нікуди не пішла. Так кому ми, чому ми будемо звеличувати очі, щось в пам'яті залишати? От оце. Коли в нас є сьогодні наші герої. От ми мусимо в вулиці брати не оті овочі або фруктові, як ми позвертали вулиці, що-небудь, все це, ну ці важно. Є стільки наших добрих людей, які боролися за волю України і волю нашого народу, а ми от все-таки або по різних причинах. Може люди і не вкладають щось там в славу генералу Кравченку, щоб просто не міняти легше. От. Але ми мусимо це робити. Люди не можуть перейменувати. Іван Іванович, вибачте, по цьому подебютувати. Я пропоную, щоб була героїв. Дякую, Борис Іванович. На рахунок цього хотів Іван Іванович висловити. Да, будь ласка, запрошую вас. Іван Іванович наполягає, що треба залишити жителя. Іван Іванович, що ви стерегуєте всі, щоб його всі почули. Вас частіше чують, а я тут перший раз отримав, так що можна й послухати. Добрий день всім присутнім. Регламент. Шановний голово, шановні депутати, законами України про засудження та заборону пропаганди російської і імперської політики в Україні і деколонізацію з економії, закону України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного нацистського тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки, закону України про присвоєння юридичним особам та об'єктам права власності імен фізичних осіб, ювілейних та святкових дат нас і дат історичних подій зобов'язано органи влади місцевого самоврядування в шестимісячний срок з дня опублікування закону провести громадське обговорення і прийняття відповідних рішень по перейменуванню вулиць, провулків, назви яких пов'язані з символікою назвою радянського періоду. Таке громадське слухання уповноважує комітет провів 23 грудня, тоді як згідно вищих названих законів обговорення повинно бути завершеними до 10 листопада цього року. За 11 днів, а не 2 місяці, як того вимагала постанова Кабінету міністрів про порядок проведення громадського обговорення під час розгляду питань про присвоєння об'єктам права власності імен фізичних осіб, ювілейних та святкових дат, назв і дат історичних подій. І були проведені всі громадські слухання. Президія історичної територіальної організації ветеранів, яку я представляю, розглянула на своєму засіданні запропоновано комітетом зміни до назви вулиці Кривулків на населених пунктах нашої громади і внесла свої пропозиції з цього питання, направивши їх у комітет та селищному голові, а також виносить їх на ваш розгляд. Ми виходили з того, що назви вулиць, провулків, населених пунктах повинні нести конкретне смислове навантаження назв ювілейних і святкових дат, назв і дат історичних подій, імена фізичних осіб, які здійснили героїчні поступки або зробили значний внесок у розвиток науки, освіти, культури, сільського господарства та в інших сферах громадського суспільного життя. Однак, от комітет виходимо з інших міркувань. Ну скажіть, яке навантаження смислове несуть запропоновані назви вулиць? Ще Пурна, Шенична, Світанкова, Славетна, Затишна, ще провулків Тихий, Радісний і їм подібні. Це, на наш погляд, робить села і селища просто безликими. Задумаюся над цим. Згідно статті 3 пункту 7 Закону України про присвоєння особам та об'єктам права власності імен фізичних осіб, ювілейних та святкових дат, назв і дат історичних подій, заборонено присвоєння перечислених назв, пов'язаних із здійсненням російської імперської політики, не
поширюється на події, пов'язані із опором і вигнанням нацистських окупантів з України. Виходячи з цього, ми пропонуємо вулиці з назвами «Перемога», «40-річна перемога», як історичні святкові ювілейні дати, не перейменовувати. А також, згідно цієї статті, оставити в нашому селищі назви вулиць, які носять імена удостоєних звань героїв у війні з фашизмом Гаврилова і Старикова. А також одну з вулиць назвати іменем Свешнікова, тож героя тієї війни. Вони загинули, визволяючи наше селище від німецьких окупантів і поховані в братській могилі в нашому парку. Адже вони не були керівниками збройних формувань, як написано в законі. Вони були просто сержантами. Вони були, є і будуть прикладом беззамітного служіння народу для майбутніх підростаючих поколінь. Ми також пропонуємо вулицю Партизанська та Поповича в селі Полковнича не перейменовувати, адже вони названі в знак боротьби партизанського загону, який дислокувався в Поповничому лісі, та в честь нашого земляка Зузина космонавта Поповича, який двічі побував у космосі і є гордістю українського народу. Інші пропозиції – вулицю Ватутіна, вулицю Богдана Хмельницького. Генерала Кравченка тут говорили… Вулиця Матросова Котляревського, вулиця Парховенка, Свєшнікова, Героя Дніпра, вулиця Партизанська, Каденюка, космонавта України, вулицю Жовтневу, вулицю Героїв Крут, селі Розкішна, вулицю Першотравневу, вулицю Незалежності. Вулицю Жовтневу, так як пропонувала там жителька Розкішна на громадських слуханнях. 28 жовтня, ну я дочитаю просто. 28 жовтня. Вулиця Гагарина, вулицю Григорія Сковороди. Селі Кривець, 8 березня, вулицю Ярослава Мудрого. Вулиця Першотравневу, вулицю Лесі Українки. Вулицю Пролетарську, вулицю Котляревську, Красилівці, вулицю Голощапа, вулицю Шевченка, Товхонечку, вулицю Партизанського Старці, Гагарина у Журавлисі, Глібова, нашого байкара, вулицю Матросова Антонівці на Марії Приймаченко, знаменитої її художниці, ви знаєте, вона її експонати експонуються у всій Європі. Вулицю Партизанська, вулицю Свободи у Василиці, Гесіці, вулиці 1 травня у Гесіці, вулицю Іллі Біденка, голова колгоспу, який зробив дуже багато у розбудову села і сільського господарства в цілому. Гострій могилі, вулицю Жовтневу у вулицю Шевченка, вулицю Вічуліна у вулицю Шевчука, підпільника партизана, який був повішений фашистами. Бешетка, вулицю 1 травня, вулицю Старицького, Розумниці, вулицю Жовтневу, Ольги Кобилянської і Сніжка, 40-річна перемога, поставлена. Дякую. Звертаюся до вас. Беремо до уваги. Зважити при голосуванні на наші пропозиції. Це треба робити вчасно і по всіх селах, а не зараз. Ми пропонували на слуханнях подати усні пропозиції. Я тільки ще раз хочу повторити те, що казав. Не сваріться, Олексійович. Я можу ще раз слова Бориса Григоровича підтвердити. Да? Ми всі виросли в Радянському Союзі, більшість тут. І знають там панфіловці і всі інші історії. Хоча вони були придумані. Через те багато героїв є придумані. Це раз. Друге, я підтверджую, я вже казав, може хтось не почув. Так само мого діда. Забрали і туди в Букак його і положили. Через те ми нібито нам одну історію розказували в Радянському Союзі, а насправді яка вона була, ми не знаємо. Через те ми будемо прислухатися до того, як рекомендує держава. Все було навпаки, до речі. Наші герої називали бандитами цієї комуністів. Зрозуміють. Наші герої, Ілля Вікторовна, будемо голосувати спочатку. Будемо голосувати спочатку. Ні, ще ж Ольга Івановна хотіла. Так. Ольга Івановна, ви хотіли? Подождіть, депутат. Я ж хотів сказати, що одну пропозицію підтримав би Гесіха Біденка, як вас назвати. Ні, так назвати. Це дуже добре. Ольга Івановна, ви представник вулиці, будь ласка.
рішення без особливого розгляду. Я до трибуну не буду піднімати, це тут буде звучніше. Шановні депутати, сьогодні на сесії присутні 13 осіб із вулиці генерала Кравченка. Наша вулиця одна з центральних, можливо, хто не знає, де знаходиться, іде від де поліція і податкова, іде аж до вулиці Нагаївського. Хочу відмітити те, що жителі нашої вулиці завжди активні. В нас на нашій вулиці панує взаємодопомога, взаєморозуміння, і жителі нашої вулиці завжди є активними, завжди є в своїй діяльності, можна сказати, вулиця наша і прибрана, і ми дотримуємося того, щоб, якщо є які потреби, звертаємося з допомогою депутатів і наших керівників, наводимо там лад і порядок. От, і одне те, що ми визнаємо, те, що, можливо, із-за того, що в нас немає засобів інформації, газети, телебачення, ми трошки пропустили той період, коли дана була згідно законів про декомунізацію, потрібно нашу вулицю генерала Кравченка було перейменувати. Ми це визнаємо, але те, що коли проходили обговорення, слухання проходили, і було вказано Наталією Ігорівною, що від 28 до 10 січня можна зібрати підписи жителів і вирішити, як буде називатися наша вулиця. І тому наші жителі нашої вулиці, при тому, що в нас знаходиться 72 будинки, із яких проживають 58 будинках, дійсно живуть і старожили наші, і є нові, молодь, підключилися до цього. Ініціативна група по обговоренню була Щукін Євген, сім'я Куцанів, Ольга Людмила, які є тут присутні, активно включилися і, можна сказати, за зовсім короткий час, за 4 дні. Ну, до мене звернулися, тому що я була депутатом, тому що я на нашій вулиці така, я сама, можна сказати, давно депутат. І звернулися. Ми зібрали 52 підписи. Спочатку у нас була пропозиція від Євгена Щукіна, захисників України. Оскільки така вулиця вже в нас є, перейменована в 2015 році, у нас рішення Героїв України, тому що на нашій вулиці знаходиться кладовище. Проходячи, ми, жителі цієї вулиці, проходячи кожного дня на роботу, школу, ми низько кланяємося тим захисникам, героям України, яким, дякуючи яким, ми сьогодні можемо зібратися і спокійно провести сесію нашої селищної ради. Можемо працювати, навчатися в школі. І тому наша думка була перейменувати вулицю на Героїв України. Але ми не проти того, щоб вшанувати пам'ять Антонія Анджеївського, оскільки також ця людина – це наша історія, ми знаємо історію, що це ботанік. Наш парк заснований, заложений ним, був огород тут, де наші хати знаходяться. І тому наша пропозиція таке, можемо, можливо, щоб врахували, і якщо можливо, є вулиця санаторна, у нас немає вже санаторію, тут знаходиться парк. Внести пропозицію, пояснити людям, або вулиця Матросова, на якій також я на розі вулиці живу. Тиха, гарна вулиця, там колись були садки, були сливи, були вишні. І зараз там зразкові такі будинки є, красиво. Можливо, це звернення, якщо, я думаю, це наша громада, і якщо врахувати інші пропозиції, ще два слова сказав за вулиця Мельникова. Дякуючи Ларисі Михайлівні, завідуючи нашої дитячої бібліотеки, яка підняла це питання, ми буквально за три дні, дякуючи родині Дерманців, який консул допоміг віднайти сина Миколи Мельника, ми знайшли вихід. Все, я закінчу. Я просто прошу вас, шановні депутати, врахувати всі звернення нашої вулиці, і таке, щоб вулиця генерала Кравченка була, називалася вулиця Героїв України, де ми будемо всі вшановувати, усі герої, хто для кого є герой, той буде вшановувати свого героя. У нас захисники є? Так, захисники є.
Я даю Україні тільки. Чувак, я дякую всім вам за увагу, надіюся на зустріч. І слава Україні! Дай мені, є тебе ці звернення від дивіться, ми вислухали всіх, хто хотів виступити. Зараз будемо голосувати почергово по двом вулицям. Це Покуницького намельника, перше голосування, а потім два варіанти, щоб перейменувати Кравченка Антонію Анджеївського чи Героїв України. А тоді вже, як положено, за все раз. Потім за всі 60. Що я можу сказати по вулиці Кравченка, перейменування на Анджелю? Це моя позиція. Це нас обізнає. Да? Зараз весь світ користується навігацією. От кожна людина, яка буде проїжджати через селище наше, буде бачити, що вулиця Героїв Анджеївського. Не Героїв, а Рахутаю. Антоніо Анджеївського. Відповідно, вона буде цікавитися історією цього ставища, їй буде цікаво знати, і може вони приїдуть сюди, відвідають наші музеї, відвідають наш парк і все інше. Це для нас важливо. Те, що ви спізнилися на слухання, не почули, жовтнева розкішна почула, там, хто хотів, почули. Було б краще, щоб ви тоді це дебатували, і ми б це прийняли б в тих дебатах. Зрозуміло, зараз по факту виходить, що оці звернення від інститутів, академії наук, ми, наша громада ігнорує. Тому що ми прийняли рішення, може і назвали б і Матросова, і все інше. Але вже отак слухання закінчились. І в цій ситуації виходить, що або ми не називаємо і не згадуємо поважну людину. Я, наприклад, якщо буваю в Києві, Дмитро університет, і там той самий ботанічний сад ним заснований, і я завжди радію цьому і знаю, що він починав свою історію наших ставищ. Ботанічний сад теж у нас. Так, звертались там багато, хто звертався. Через те, це така колізія вийшла, навіть не знаю, що сказати. Але я думаю, що депутати в нас мудрі, приймуть рішення, як вони рахують за можливе. Значить, голосуємо руками, рахуємо, тому що ці питання, вони як підпункти в нас вийшли. Хто за те, щоб перейменувати вулицю Куницького на Мельника Миколи? Хто за? Гаврилова, руки опустіть, чи ці краще руки опустіть? Тільки депутати приймають участь у голосуванні. Всі, хто сидить, просто сидите. Нас порахувалися? Так. Хто далі голосує? Хто проти? Хто проти? Хто утримався? Більшість за те, щоб перейменувати Куницького на Миколу. Слідуючі два варіанти. Голосуємо за перший, спочатку за перший варіант. Хто за те, щоб перейменувати вулицю генерала Кравченка на вулицю Антонія Анджеєвського? Ви розумієте, нас 26.
для того, щоб рішення було прийнято, мінімум треба 14, у вас є тільки 10. Дозвольте виступити. На цей момент рішення не прийнято. Шановні депутати, справоплодно, я знаю, що це питання вже не раз підніматися, тому що ми ще не були порядок в наших селах і тому це місцевище. Оце тут, звичайно, господа година і, звичайно, медицина. Ну, у нас тут є, назвали, я вже сказав, те, які вулиці назвали так, які назвали, вони кожен відмісся із тих старост, можливо, там дехто з депутатів всіх сіл, не відміли ту історію, от, яка дійсно говорить про те, що які були достойні українці, які були вища за Україну, ще в 19 столітті, в 20 столітті вони жили. От, і це треба враховувати. Але то назвали всі посіда щасливі, жити на житосвіту і все. Я впевнений, от зараз у випадку, на ваш така є претензія. Я думаю, що ми юридично необхідно все це подумати, як це зробити. І, звичайно, ми повинні зустрітися і завершити це питання. Бо вулиця Андрієвського, якщо це правильно я кажу, вона повинна бути в нас. Так. І тим паче ти самопад там. Ну, це добре, санаторій там, все. Це було дуже гарно. Санаторій називай Макієвський, все, так, так. Я про це кажу, але зараз це питання не переносить на сесії. Просто ми до цього повинні повернутися. Це моє питання. Ми вже маємо те, що маємо. Я думаю, що знайдемо компроміс обов'язково. Ще раз кажу, що погано, що це не відбувається на слуханнях, а відбувається на сесії. У нас вже традиція. Щось зробили, потім приходять і як десь прийти на громадські слухання, нікого немає. А як прийти в зал сюди, то обов'язково у нас набирається нормальна кількість людей. В даному випадку немає рішення, через те голосуємо за те, щоб виключити дане питання з цього голосування, де було 62 об'єкта, зменшити на один, і вулиця перейменування генерала Кравченка на іншу назву. Значить, да, після 20, вулиця після 27-го. Тим паче є у вас положення. Всі за перейменування, тільки не визначилися в назві, яка повинна бути. Хто за те, щоб виключити дане, вулиця Кравченка на даний момент з голосування про перейменування? Проти, утримався. Одноголосно за. Я хочу вам подати таку пропозицію на рахунок інформування. Оскільки в нашій громаді основні інформаційні центри – це заклади культури. Це будинки культури і бібліотеки. Нас проводять коли концерти. Можна вести таку традицію, якщо є якась нагальна така потреба, повідомити. І так воно піде від хати до хати. Така пропозиція. Ольга Іванівна, я хочу вам сказати, що Таня Фуцан, яку ви назвали членом ініціативної групи, так, була присутня на громадських слуханнях. Чого вона сиділа і мовчала? А чого сиділа? Я не знаю. Отак ми і дуже. Я думаю, це не треба сперечатися. Я вже говорив. Я хочу вам сказати, так, на слуханнях були в основному люди, які працюють. Це люди, ви в культурі працюєте, коли концерт будемо в культурі, чи щось інше, ми оголошення даємо там же, і всі знають, і всі приходять. Ну, пожалуйста, вже питання закінчилося, просто шукати там рамки, я думаю, все, в нас 62 вулиць, залишилося 61, є порозуміння у всіх, ставлю дане питання, 7 на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Прийняв? Восьме. Про затвердження
визначення переліку об'єктів комунальної власності, щодо яких прийнято рішення про приватизацію у 2024 році. Доповідає за запитання Юлія Вікторівна.